так смачно пахне. Хто ж готував? Це мені? Так. А це сюрприз. Маєш здогадатися, що там. Я думаю, що тут новий фен-стайлер. Та ні. В тебе є фен. Стоп. Давай по-чесному. Ну, тоді новий планшет. Ні. Так, тільки не кажи, що там нова сковорідка для млинців, бо стара згоріла і я її викинула. То я по-твоєму лось, який своїй коханій дружині на день народження сковорідку подарує? Тоді я здаюсь. Тоді відкривай. Це що? Лена, тобі так пощастило? Це Шимано 20 екстюм. Я єдину, яка була в Україні, забрав. Вона штуку баксів коштує. Макс, ти дурак? Ні, ну скажи чесно, ти це навмисно, так? Ти мені просто вирішив день народження зіпсувати? Лєн, ну я ж хотів, щоб ми весь час були разом. І на рибалці також. Макс, я ненавиджу твою рибалку, розумієш? Просто ненавиджу. Клята риба. Ти хоч раз її чистив чи смажив, а? Ти ні разу тверезий не приходив з рибалки. За тобою всі коти по району бігають. Знаєш чому? Тому що ти смердиш за 3 кілометри цією рибою. Лєн, ну як ти можеш ненавидіти рибалку? Ти ж на ній жодного разу не була. Боже, Макс, я тобі показувала фен-стайлер у магазині. Думала, ти здогадаєшся, купиш. Ні, ти мені подарував просто найнеобхіднішу річ. Вудку за 1000 баксів. Лєн, то почекай, ну це ще не все, почекай. Саш, ну, так собі вийшло, але в цілому спрацювало. Та як ти й казав, мала вудку не взяла. Лен, чуєш, ну якщо вона тобі взагалі не потрібна, то може так і бути, я собі її візьму. А тобі... А тобі ось. Лена, це єдина вудка в Україні. Лена, ти що задумала? Макс, ти де? О. На! Честь!